Всім привіт! Сьогодні я буду міняти термопасту на своєму ноутбуку Lenovo. Йому вже більше ніж 10 років. І за цей час термопаста не мінялася. Хоч я його рідко використовую, але все ж таки пора б її замінити. Спробую зробити це сам. Перед тим як міняти термопасту, ми зараз, мабуть, запустимо AIDA. В неї є в сервісі тест стабільності системи. Тут ми перевіримо процесор. Зараз його температура максимальна 52 градуси. При завантаженості показує 53%. Запускаємо тест на пару хвилин. Зараз ми виявимо проблему в вентиляторі, якщо вона є. І так, тест пішов, завантаженість 100%, температура почала підніматися. Ну що ж, пройшло 10 хвилин теста, температура тримається на рівні 63-64 градусів. Це в принципі норма, можна систему охолодження і не трогати, але як я вже говорив, ноутбуку більше ніж 10 років і за цей час термопаста не мінялася. Тому все рівно ми його зараз розберемо. Кулер я змазувати не буду, він працює тихенько, хіба що почищу від пилу. Зупиняємо тест, вимикаємо ноутбук і будемо міняти термопасту. В моєму ноутбуку нам потрібно зняти тільки оцю кришечку. На відміну від сучасних ноутбуків, де потрібно зняти абсолютно всю задню кришку, щоб добратися до системи охолодження. Тут значно простіше. В першу чергу ми від'єднуємо акумулятор. Стороночку. Все, кришечка знята. І ось кулер, який потрібно нам зняти, і сама система охолодження. В першу чергу ми відключуємо кулер. Він тримається у нас на 2 чи 3 болтиках. 2 болтика точно я бачу. Кулер ми відкрутили, від'єднуємо роз'єм, витягуємо. Ще один болтик. Ну, не такий він уже й грязний, є пилючка. Ми його прочистимо. Якщо ж у вашому випадку він буде шуміти, то його можна змазати або взагалі міняти на новий. Тепер відкручуємо систему охолодження. Вона тримається на 4 болтиках. Радіатор на графічному чипу просто притулений до нього. Я так розумію, через термопрокладку, здається, це. І зверніть увагу ще на одну детальку. Болтики пронумеровані. Перший, другий, третій, четвертий. Дивіться, стоять циферки. Саме в цьому порядку їх потрібно викручувати. По півоборота кожний болтик буду викручувати, щоб не було такого, що ми відкрутили, наприклад, одну сторону, перекос пішов на цю сторону і, не дай Боже, сколоть кристал. Тому ми будемо відкручувати хрест-нахрест, десь на півоборота кожен болтик. І так само закручувати. І так, відкручуємо систему охолодження. Все, всі болтики вийшли.
Можна тепер їх витягувати. І акуратно знімаємо радіатор. Схоже, він вже прикипів до процесора. Єсть, відклеїлось. І ось ми зняли систему охолодження. Радіатор не дуже грязний, є трішки пилючка. Прокладку я міняти не буду. Вона ціла, акуратно все, прижимається все нормально. А термопасту зараз цю витримо і нанесемо нову. Все, стару термопасту я із радіатора із щіпа обрав. Тепер будемо наносити нову. Для цього я буду використовувати наносити я буду MX4. Досить непогана термопаста. Якщо не сказати, сама лучша. І зараз потрібно все це якось розрівняти. Термопасту нанесли, розрівняли по чіпу прокладку. Добре, давайте поміняю все-таки прокладку також. Тим паче, що вона в мене є. Зараз виріжемо звідси кусочок. Термопрокладку поміняв, термопасту на процесор наніс. Тепер кріпимо все на місце. Все, всі болтики дожаті. Сильно старатися не буду. Термопрокладка вжалася. Тепер залишається прикріпити кулер.
Не забуваємо підключити роз'єм. Тепер прикручуємо назад задню кришечку. Ставимо назад батарею. І пробуємо вмикати. Зображення є, це вже радує. Ноутбук працює. Значить, ми нічого не поламали. Можемо для самозаспокоєння, скажімо так, запустити ще раз стрес-тест. Хай хвилин 10 поганяє процесор. Подивимося, може, що помінялося. Зараз температура процесора 53 градуса. Почекаємо хвилин 10. Ну що ж, пройшло 10 хвилин теста. Температура тримається на рівні 62-63 градуса. Тоді було 64, на 1 градус менше. По крайній мірі хуже ми не зробили. Система охолодження працює. Наша термопаста замінена вдало. Зупиняємо стрес-тест. Ну що ж, ноутбук пройшов невеличку профілактику. Раз за 10 років почистили його від пилу, поміняли термопасту. Хоча це потрібно робити раз на 2-3 роки, в залежності від того, наскільки часто ви користуєтесь ноутбуком. А на цьому все. Якщо відео було корисне, не забуваємо за лайк і підписку. І до зустрічі!